Немає досвіду той, хто байдикує, а у вас вже є знання, як краще ця нитка в виробах. Добраніч. Добраніч, Ірина. Дякую, що завітали. Я думаю, що вже вночі не буду виходити, тож зранку побачимося, може. Якщо все буде добре і якщо не просплю. Планую завтра зшивати шкарпетки з тих ниток красних, червоних, з яких, які ми перемотували. Здається, Ірина, ви також були на стрімі. Тож, коли саме перемотувала червоні нитки із клубків у мотки на машинці, от, то з тих ниток зв'язано вже дві пари, так? Чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, п'ять рядів. Оце по спині. По спині зв'язано п'ять рядів відносно переду. Спина на п'ять рядів вище. Ось такий. Скільки пальці. От. І пішла заряджати телефон, друзі, а іншим разом, в іншому стрімі, придумаємо з вами, як зробити дуже гарний комірець і як його з'єднати із ось цією основою, із цією красою. Тобто, бачите, спинка ось, зараз як же ж продемонструвати. Чи гарно видно, що ось перед пройми, це те, що під ручками, от і ось спинка. Спинка чисто на 5 рядів вища, от і потім комірець буде. Комірець і бажано обв'язка, чи хоча б малесенькі рукавчики, тоді не буде задувати спину. Коли руки отак от наперед витягнуті, то спина, і коли немає рукавчику, ось так воно, як це, топорщиться, і все одно спину задуває. Щоб не задувало спину, треба або обв'язка, або хоч малесенький рукавчик, номінальний хоча б, він уже береже ваше тепло краще. Отакі справи. Це, мої дорогенькі, всім солодких снів, про пітільки-пітільки, і дай Боже спокою, миру. Так, ось у нас ще стільки ниток, це чисто скарби. А, ще хотіла шкарпетки показати, зараз покажу. Доброго сну, я як завжди на хвилин 10 вийду, але мені ще декілька хвилин треба, я тут вас жартуєш. Добре, Іночка, напишеш. Я жив ранок і вже йду спадки. Добре, Ірина. Ірина, ви ще тут? Показувати шкарпетки, чи ви вже втікли? Ладно, про всяк випадок. Можливо, комусь це треба інформація. Ось шкарпеточки із червоних ниток. Ось таких от. О, 5%. Все-все завершую. Значить, ось з додаванням синьої нитки. Це те, що ми сьогодні зранку мотали. Ось з додаванням білої. І ще будуть із додаванням ось такої темно-синьої і нової чорної. Ось такі ще будуть коли-небудь, коли матиму час на те все. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу присутність, підтримку, добрі слова, поради, просто цікавість. Усім тихої ночі, мирного неба та Божої благодаті.